єврейська сім'я збирає кошик з пиріжками єврейській червоній шапочці і дає їй настанови. Таки слухай сюди. Коли ти прийдеш до бабусі, вона відразу тобі таки буде плакатися, що «Ой, вей! Зима зовсім скоро, щілин дме, кран підтікає, топити нема чим, дах поганий, грошей немає зовсім. І взагалі, що ти, внучка, знаєш за це життя. Але ти таки нічого не слухай, а твердо стій на своєму. З капустою по 5, з м'ясом по 8. Любий, а що ти подаруєш мені на день народження? Кохання. А якщо я не дам? Ну і ходи, як дурепа без подарунка. Батько сидить у шкільному коридорі. Повз нього проходить вчителька. Що, дитину чекаєте? Та ні, я завжди такий повненький. З гарною жінкою завжди нелегко. Вона або сниться, або спати не дає. Донечко, цей хлопець-сирота, до того ж він кульгавий. Не виходь за нього заміж. Мамо, а мені й не потрібен красень. Я не про те. Пожалій хлопця. Йому і так дісталося від життя. Вітаю! Ваша дружина вагітна. Ви серйозно? Цього просто не може бути. Я був обережним. Знаєте, це як на дорозі. Ви обережні, інші – ні. Бабулька приходить до лікаря на обстеження. Лікар її оглянув і говорить: «Щось сердечко у вас слабеньке. Знаєте що? Не ходіть поки що по сходах додому». Через місяць бабулька проходить повторне обстеження. Лікар: «Ну от, сердечко зміцніло, можете знову додому по сходах ходити». Бабулька: «Ну нарешті! А то так замучилася по водостічній трубі у вікно лазити». «Не чіпай цей дріт, він під напругою». «Не понімаю український. Можна на русском?» «А, той, говорю, крепче держи і двома руками». Чоловік обізвав дружину куркою. Вона не образилася і знесла йому 2 яйця биткою. Як ви думаєте, що найцінніше у жіночому молоці? Тара. Дівчата з вовчика класу домовилися, що якщо вовчик скаже яку-небудь вульгарність, то вони встануть і вийдуть з класу. Почався урок, і вчитель запитує: «Діти, а що нового будується в нашому місті? Школа, бібліотека, музей». Вовчик: «Будинок розпусти». Дівчатка встають і виходять з класу, а вовчик їм кричить: «Куди ж ви? Там тільки ж фундамент залили». Чоловік дуже злякався після фрази продавця до касира: «Таня, пробий цьому хлопцю яйця і печінку». Чоловік проводжає дружину на вокзалі. Вона їде на відпочинок, на Кавказ. «Ти там давай обережно». «Зрозуміла?» «Зрозуміла. Давати обережно». «Кума, ти так схудла, така фігурова стала. Як це тобі вдалося?» «Як-як? Чоловік генератора на педалях купив. Фіма, ти можеш дати мені в борг 1000 гривень? Ні, Яша. Я тобі це пригадаю. Ось бачиш, а якби я таки тобі дав гроші, ти б негайно забув про них. Тато, звідки беруться слоненята? Річ у тім, Вовчику, тільки не розповідай мені про лелеку. Лелека його просто не підніме. Чоловік говорить до дружини. Ти чого така сумна? Тому що кохаю тебе. Ну що ж тут сумного? Ти кохаєш мене, я кохаю тебе. Я щасливий. Ти то, звичайно, щасливий. Я ж лапочка, а ти чмо. В одній конторі з'явилася вакансія бухгалтера. Приходять дівчата на співбесіду. Їх запитують, скільки буде 2 помножити на 2? Перша відповідає – 4. Начальство прикинуло – не підходить, занадто правильна. Друга відповідає – а скільки треба? Начальство думає – не підходить, занадто зговірлива. Третя відповідає – 79. Начальство – як це? Дівчина – дуже просто. 50 вам, 25 мені і 4 в касу. Отче, грішна я, дуже грішна. Підкажіть, Отче, кращий засіб для самоочищення і спокути в муках. Ну, не знаю, доню моя. Спробуй, скажімо, молоко з огірком. Я не стверджую, що твоя мати погано готує, говорить наречений нареченій. Але я, здається, починаю розуміти, чому ви молитеся перед тим, як їсти. Мій сусід по дачі займається установкою вхідних дверей. У нього старих залізних просто море. Він з них паркан змайстрував. Тепер у нього улюблене заняття – дивитися, як гості до нього спочатку потрапити намагаються, а потім вийти. Роза Марківна, ви готові 7-ю йти сьогодні ввечері в гості до Абрама Мойсейовича? Звісно, готові. 7-ма сьогодні в день вже аж 2 рази від голоду непритомнів. У єврея запитують. У вас є 6 яблук. Якщо ви віддасте половину братові, скільки залишиться? Таки 5 з половиною. Фіма, Яша і Додік вирішили перенести меблі. Коли Фіма і Яша насилу тягли вгору по сходах дубовий гардероб, Фіма зауважив, що Додік кудись зник. А де Додік? Чому він не допомагає? Він допомагає, відповів Яша. Він всередині вішає на місце гачки. Сидить ворона на дереві, біжить заєць. Ворона, що робиш? Нічого не роблю. Можна я теж сяду, нічого робити не буду. Сідай. Заєць сів під кущ, лапки склав. Повз лисиця бігла, побачила зайця і з'їла. Так, думає ворона, забула я сказати зайцеві, щоб нічого не робити, треба високо сидіти. Марина в сльозах телефонує подрузі. «Оксаночко, уявляєш, прийшла сьогодні додому раніше, а чоловік у спальні розважається з якоюсь дівкою». «А ти зараз вдома?» «Так, сиджу на кухні, чекаю, коли вони вийдуть зі спальні». Оксана перериває зв'язок і пошепки. «Спіймалися!» «Хто телефонував?» «Твоя дружина!» Дружина чоловікові. «Швидко діставай та давай мені, а то в мене вже навіть труси мокрі». «Тихіше, кохана, на нас вже люди дивляться. Я ж тобі кажу, що парасолька зламалася». Гості прийшли на свято до євреїв. Сюсюкаються з дітьми, дивляться фотографії, розмовляють. Господар: «То ви вже, напевно, їсти хочете?» «Звичайно, так ідіть додому і поїжте, саме обідній час». У черговий раз посварилася сімейна пара. Дружина: «Збирай свої лахи та забирайся з мого дому!» Чоловік спокійно зібрав речі та попрямував до виходу. Дружина продовжує: «Щоб ти усе життя мучився і здох, як остання собака!» Чоловік розвертається та каже: «Тебе не зрозумієш, тільки що гнала у три шиї, а тепер хочеш, щоб я залишився з тобою?» Дружина у сексопатолога: «Лікарю, порадьте, що мені робити? Чоловік зовсім замучив. Приходить додому, з'їдає борщ і відразу тягне в ліжко. І звідки тільки сили беруться? Скажіть, нехай влаштується ще на одну роботу, що вам не вистачає грошей». Так і зробила. Пізно ввечері прийшов чоловік після другої роботи дуже втомлений. «Ну що, борщу?» – запитує дружина. «Якого борщу? Я втомився, як пес, у ліжко». Син читає книгу і запитує батька бухгалтера: «Тато, а ревізор – це трагедія або комедія? Я щось не зрозумів». «Якщо, синку, ревізор свій, то комедія, а якщо чужий, то трагедія». Дружина з похмілля запитує у закодованого чоловіка: «Чуєш, Толь, а коли пив, що робив, якщо на ранок в тебе голова боліла?» Чоловік: «Базікання твоє слухав». «Вовочко, хто такий Архімед?» «Ну, це вчений. Якось раз він мився у ванні і закричав: "Еврика!" І що означає еврика? Це означає знайшов. І що ж він знайшов? Не знаю. Мило, напевно». Мати і доросла донька в крамниці жіночої косметики. Донька довго вибирає крем для рук. Мати, намагаючись поквапити її, каже: «Запам'ятай, донечко, кращий засіб догляду за руками – робити все руками чоловіка». На карпатську полонину з лісу виходять двоє туристів. «Смотри, гуцул косить траву, пойдем, спросим дорогу». «Тихо ты, смотри, вон его сумка под кустом, подкрепимся, пока он не видит». Швидко з'їли хліб, сало, випили молоко, осміліли. «Уходим втихаря? Он не видел, пойдем поприкалываемся с дурака». «Эй, дед, что делаешь?» І вам доброго здоров'я, хлопці. Поки погода, треба траву косити. А вот, если бы тебе жена молока не дала, ти б косив? Хлопці, поки погода, треба косити. Води з джерела попив би, та й косив. А если хліба не дала би? Он малина, чорниці, якось би перекусив. Кажу ж, є погода, треба косити. А если сала не дала би? О, то вже ні, не косив би. Сонце пече так, що піт тече по плечах, аж донизу. І так в задниці пече, що не лиш косити, ходити не можеш, поки салом не помащу. Мати його в кувінька, я тобі говорил, говно, а ти горчиця, горчиця. Посперечалися діти в школі, що найшвидше. Таня каже, найшвидше слово. Сказав і вже не повернеш. Іванко каже, найшвидше світло. Тільки вмикнув, а воно уже горить. Вовочка у відповідь. У мене тут пронос був. Так я ні слова не встиг сказати, ні світло включити. Маленькі хитрощі. Якщо туалет зайнятий, а вам сильно прикурчило, посмикайте за ручку і голосно скажіть: «Він тут! Стріляй через двері!» У всіх дівчат метелики в животі вимагають кохання. І тільки моль в животі у Тамари вимагає шубу. Чому в тебе дружина так погано керує машиною? Тому що до мітли звикла. Вовочка приходить зі школи і перелякано каже: «Мамо, тату, я думаю, вам сьогодні не варто дивитися мій щоденник». Мама хапається за серце, тато за ремінь. Відкриває щоденник, а там 12. Всі в непритомності. Вовочка сумно: «Ось цього я й боявся». Дружина показує чоловікові новий журнал мод. У цьому році чоловіки будуть носити сорочки без гудзиків. Чудово! Отже, я вже 15 років одягаюся за останньою модою. Вовчик, у тебе в кишені $100. Ти попросив у батька ще 100. Скільки у тебе буде грошей? У мене буде $100. Ти погано знаєш математику, Вовчик. Ні, це ви погано знаєте мого тата. 80-річний старий, який уже багато років нічого не чує, йде до лора. Лікар підбирає йому слуховий апарат, і той знову чує. Через місяць старий знову йде до лікаря на контроль. Лікар: «Напевно, ваша сім'я у захваті, що ви знову все чудово чуєте». Старий: «Я ще нічого їм не сказав, зате вже тричі довелося виправляти заповіт». Яка найскладніша мова у світі? Китайська чи іврит? Українська. Чому? Тому що половина українців і досі не може її вивчити. Баба з дідом вирішили згадати молодість. Договорилися про побачення. Дід витратився, квіти купив, прийшов у призначене місце. Чекає. 2 години минуло. Бабки немає. 3 години. 4. Повертається розлючений додому, а баба сидить, чаї ганяє. «Що ж ти, стара, не прийшла?» «А мене мама не пустила». В Карпатах розбився літак. Вижили троє – темношкірий, араб і індус. Почало темніти, вовки виють, страшно. Вирішили пошукати, де переночувати. Ходили, стоїть гуцульська хата. Стукають, відкриває двері старенький гуцул. «Переночувати можна?» «Та, хлопці, але в мене хата маленька, на всіх місця не вистачить. Хтось мусить до стайні йти». Індус: «Добре, я піду». Пішов. Через 5 хвилин стук в двері. Дід відкриває. На порозі стоїть індус. «Там є корова, а в нас то тварина священна. Я з нею під одним дахом знаходитися не можу». Араб: «Ну то я йду». Пішов. Через 5 хвилин стук в двері. Дід відкриває. На порозі стоїть араб. «Там є свиня, а в нас то тварина нечиста. То я з нею під одним дахом знаходитися не можу». Темношкірий: «Ну то я йду». Пішов. Через 5 хвилин стук в двері. Дід відкриває, а на порозі стоять свиня і корова. Контрольна. Вчитель уважно стежить за учнями і час від часу виганяє тих, у кого помітив шпаргалки. До класу заглядає завуч. Що, контрольну пишемо? Тут, напевно, повно любителів посписувати. Учитель відповідає: «Ні, любителі вже за дверима. Тут залишилися тільки професіонали». Один хлопчик весь час писав слово «пішов» через «о» – «пашов». Вчителька його змусила залишитися після уроків і написати це слово 50 разів, щоб запам'ятати. Хлопчик зробив, як веліла вчителька. Йдучи додому, він залишив їй записку: «Я написав 50 разів слово «пішов» і пішов додому». Йде гуцул по селі. Зустрічає свого кума, такого побитого, перебинтованого, і питає: «Куме, а чого це ви перебинтовані? Хто вас так?» «Та от на полювання ходив». «І що, тебе там туристи-москалі зловили, чи що?» «Та ні, йду я по лісі. Бачу нора, як голова. Я туди гу, а там гу. Знову гу, а з нори лис вискакує. І тут я його застрелив. Ого, йду далі. Дивлюсь, велика нора, як вікно. Я туди гу, а там гу. Знову гу, а там величезний ведмідь вилазить. І тут я його застрелив. Ой-ой, іду далі. Дивлюсь, величезна нора, як в ангарі. Я туди гу, а там гу. Я знову гу, а там знову гу. Ну, думаю, динозавр якийсь. Я знову гу, а там електричка». Вовочка говорить мамі: «Мам, сьогодні директор запитував, чи одна я дитина в сім'ї. І що ти сказав?» «Що я один». «А він?» «Слава Богу!» А пам'ятаєте школу? За час звучання фрази «І так, до дошки піде» ми встигали отримати легкий інфаркт, помолитися, а дехто навіть міг вивчити половину домашнього завдання. Абраме: «Як ся маєш?» «Живу бідно, Яшо. Сир з пліснявою їм, вино старе п'ю, машина без даху, телефон без кнопок». От в мене ті ж самі проблеми. Розмова в дитячому садку. Вовочка. Аню, а ти баба гаряча? Аня. Не знаю, але коли з горщика встаю, то пара йде. Вовочка не розмовляв до 5 років і раптом за сніданком говорить: «А чому мені в чай цукор не поклали?» Батьки зраділи. «А що ж ти раніше мовчав?» «А раніше клали». На уроці історії Левченко. Хто взяв Ізмаїл? Левченко здивовано. Я не брав? Запитайте у Кравченка. Може, це він узяв? Обурившись, вчителька йде до директора і переказує йому розмову. Директор задумливо. А який це був клас? 7-й Б. Ні, ці не віддадуть. Ніч. Дискотека в самому розпалі. Бармен сумує. І тут до нього підходить розкішна дівчина. Ніжно гладить по обличчю і питає. Шеф є? Ні. Після цього нахиляється до нього і знову питає. Коли буде? Не знаю. Потім запихає палець йому в рот і лагідно ним водить. Бармен у шоці. «Передаш босу», каже дівчина, «у вас закінчився туалетний папір?» Під Новий рік мама спорядила сина продати сусідці гуску за 10 гривень. Син прийшов саме невчасно, бо відразу в двері постукав коханець. Тітка, недовго думаючи, посадила хлопця до темної шафи разом з гускою. Через деякий час повернувся тітчин чоловік, і вона запхнула до шафи і коханця. Хлопець швидко зметикував: «Дядьку, купіть гуску за 10 гривень, бо закричу». «На 10, мовчи». «Дядьку, поверніть мені гуску, бо буду кричати». «Бери». «Дядьку, буду кричати, купіть гуску, всього 10 гривень». «На гроші». «Дядьку, віддайте гуску назад». Так продовжувалося до тих пір, поки в бідолашного не закінчилися гроші. Далі хлопчик прийшов додому і все розказав матері. Коли він саме закінчував розповідь, підійшов і батько. «Тату, тату, що я тобі розповім? Я сьогодні ходив до сусідки». «Замовкни, ти мені ще в шафі набрид». Приходить даїшник вечором додому. Злий, нічого не заробив. На жінку кричить до сина. «Ану, давай сюди щоденник». Мама швиденько до гаманця витягує 100 гривень і каже до малого. «Бери, поклади в щоденник і дай татові». Той так зробив. Дає щоденник татові. Той відкриває, гроші в кишеню і каже: «О, хоч вдома порядок». Дружина у чоловіка пиляє. «Вкрути лампочку». Чоловік з дивану. «Відчепись, я тобі що, електрик?» Дружина. «Кран полагодь, тиждень вже капає». Чоловік. «Відвали, я тобі що, слюсар?» Дружина. «Бочок унітазу зламався». Чоловік. «Я тобі що, сантехнік?» На наступний день приходить чоловік додому. Лампочки горять, кран не капає, бочок в туалеті працює. Запитує дружину. «Хто полагодив?» «Сусіда попросила». «Скільки заплатила?» «Та він грошей не взяв, сказав: або дай мені, або заспівай». «Сподіваюся, ти заспівала?» «Я тобі що, співачка?» Як перекласти на українську мову фразу «Извините, пожалуйста, повторите еще раз, а то я не расслышал». Відповідь «Га». Розмова двох друзів. Слухай, я більше так не можу. Воно мене дістало. Хто? Кошеня весь час в кімнаті, на килим робить. Ну я його мордою туди потикаю і у вікно. Ну і що, привчив? Так, тепер воно на килим наробить, мордою потикається і в вікно стрибає. Син одружився. Через деякий час пише листа. Мамо, у нас народився син. У Тані немає молока. Годує його негритянка і, уявляєш, дитина почорніла. Мати пише. Васю, у мене 5 синів. Молока теж не було. Годувала корова. Але роги виросли тільки в тебе. Дівчина прийшла до гінеколога, роздягнулася, сіла в крісло і розсунула ноги. Лікар. Вище. Дівчина підняла ноги вище. Доктор. Вище. Дівчина підняла ще вище. Лікар. Вище. Куди вже вище, лікарю? Я вже не можу вище. Кабінет гінеколога поверхом вище, а тут перукарня. В машині їде Гуцул. Його зупиняє інспектор ДАІ. Гуцул відкриває віконце. Даїшник засовує голову всередину. А Гуцул йому «Ау!». Інспектор переляканий відскочив. А Гуцул йому каже «Не бійся, я припнєтий». Їде в неділю Гуцул на підводі з жінкою, дитиною до кума. Тату, а чого сонце жовте? Сонце жовте, жовте. Та фіг його знає. Йо! Тату, а чого трава зелена? Трава зелена, зелена. Та фіг його знає. Йо! Тату, а чого небо голубе? Жінка не витримує. Сину, перестань мордувати тата. Приїдемо до вуйка, там побавишся і взнаєш. Та цить стара. Найсі дитина питає, найсі розвиває. Їде чоловік в автобусі і лається. Що за молодь пішла? Нахабні, невиховані. Самі сидячи їдуть, місця поступитися не можуть. Його питає кондуктор. Що ви обурюєтеся? Ви ж сидите, а дружина то стоїть. Англійська сім'я збирається до театру. Уже таксі під хатою виходять. І тут кицька під ногами господарів шусть у хату. Чоловік повертається, щоб вигнати тваринку на двір. Жінка сідає в авто і виправдовується перед водієм. Мій чоловік повернувся, щоб поцілувати мою маму, тобто тещу. Нарешті повертається спітнілий і знервований чоловік і цідить крізь зуби. Це старе шмодло заховалося під ліжком. Я мусив видряпувати її шваброю. Зять до тещі. Мамо, збігайте мені за пивом. Дам 300 гривень, решта ваша. Теща подумала. А що, такі гроші на дорозі не валяються? Та й побігла в магазин. Приходить, а зять знову. Мамо, ану присядьте 20 раз. Дам 500 гривень. Та здивувалася, але знов зробила, що зять просить. Мамо, а давайте помнявкайте, як наш Мурчик. Десь 5 хвилин. Дам ще 1000 гривень. Тут якраз дзвонить жінка. Привіт, коханий. Ти мамі пенсію вже передав? Та от, віддаю потрошки. Оголошення в туалеті. Користуйтеся, будь ласка, щіткою. Внизу приписано. А можна папером? Щіткою дуже боляче. Лентається додому п'яний чоловік. Думає, щоб дружина не сварилась, зараз зайду і відразу книжку відкрию. Зроблю вигляд, що читаю. Вона й не здогадається, що я п'яний. Прийшов додому, вхопив книжку і сидить з розумним виглядом. Заходить дружина. «Що, скотино, знову очі залив? Закрий валізу і лягай спати!»